Перше за 25 років у Івано-Франківську розпочалось встановлення електроопор для прокладання тролейбусної лінії, яка з'єднає мікрорайони Бан та Пасічна. Загальна протяжність нової гілки складе 3,5 кілометра в один бік. Для цього необхідно встановити 275 опор контактної мережі та збудувати тягову підстанцію біля 23-ї школи. Представники підрядної організації стверджують, через те, що лінія проходитиме по одній з основних вулиць міста, працювати буде непросто. Де завужена проїжджа частина? Це в першу чергу, тому що ми будемо перекривати частково рух і там обмежені у нас простір. Потім, де зупинки громадського транспорту, це також дуже проблемні такі наші моменти, де ми повинні використати мінімальний час для того, щоб не завдавати якихось незручностям жителям та гостям міста. Будемо старатися працювати в такий час дня, де саме менше навантаження на проїжджу частину, де саме менше навантаження буде на зупинку громадського транспорту. Загальна вартість проєкту становить 3 мільйони євро. 90% цих коштів надає ЄБРР для спорудження лінії та всього необхідного обладнання. Ще 10%, які фінансує місто, використають для відновлення благоустрою після будівництва. Нова тролейбусна гілка повинна розвантажити автобусні маршрути у цьому напрямку. Тому в електроавтотрансі планують збільшити автопарк рогатих. Зараз на підприємстві розглядаємо варіант закупівлення ще 10 тролейбусів Volvo, бувших у вжитку. І, звичайно, шукаємо варіанти, сюди підуть, різні буде варіанти. Тобто процес такий. Ми для цієї лінії було б бажання ще докупити великих тролейбусів. Проєкт будівництва передбачає спорудження нової гілки за 1,5 роки. Тим не менш, підрядна організація запевняє, перші тролейбуси можуть вийти в рейс вже в травні-червні 2022 року. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.